У студії Українського радіо «Миколаїв» ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТЕРУ Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо «Миколаєва». Слухайте на хвилях. «Миколаєва» 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 14 серпня. Уже 903-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. У час війни тисячі українців і військових, і цивільних потребують протезування. Розуміючи, що інтенсивність бойових дій не зменшується, на жаль, і кількість військових та і цивільних, що потребують протезування, зростає. Окрім державної підтримки, у цьому питанні суттєву допомогу надають іноземні партнери. Нещодавно до Миколаєва приїхали представники німецької компанії Horus Prosthetics GmbH, яка спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок. Про це повідомила 8 серпня Миколаївська міська рада. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, через повномасштабне вторгнення РФ на територію України близько 15 тисяч військових та 1 тисячі цивільних осіб були проліковані у Миколаєві та запротезовані в інших областях країни. Але з часом зі змінами в організмі людини сам протез теж потребує змін та коригування. Компанія Horus Prosthetics GmbH, яка спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок, планує створити центр протезування у Миколаєві. Її фахівці використовують методику зі штучним інтелектом. До цього у Миколаєві не було такої можливості, хоча вона наразі є досить актуальною. Тож, хто ініціював створення центру протезування у Миколаєві, в чому його унікальність роботи, та хто, коли і кому надаватиме допомогу, ми дізнаємося далі у програмі «Радіо День». Ще у квітні 2024 року міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич відвідав стартап-хаб у Берліні та презентував обласний центр для інвесторів. Розповів про відкритість міста до міжнародних інвестицій, і це стало поштовхом для берлінської компанії приїхати в Миколаїв та обговорити можливості співпраці та розбудови свого бізнесу, каже Ганна Монтавон, засновниця українсько-німецького проєкту «Миколаїв Ватерхаб», який займається залученням інвестицій в місто. Водночас пані Ганна є партнеркою компанії Horus Prosthetics GmbH, яка спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок і планує створити центр протезування у Миколаєві. Її фахівці використовують методику зі штучним інтелектом, завдяки якій протези виготовляють за 1,5-2 години та повторюють анатомічні параметри. Хто подав ініціативу та як все починалося, далі розповідає пані Ганна Монтавон. Ініціював цю інновацію німець перуанського походження Едуардо Сотело, який помітив, що на ринку протезування занадто довго виготовляються протези. І це призводить до того, що людина після отримання травми місяцями чекає на новий протез, не атрофуються м'язи, вона звикає до користування військовими милицями. Часто протезування відбувається у відриві від сім'ї в іншому регіоні, що приводить також до руйнування сімейних зв'язків. І крім того, протези настільки дорогі, що люди, які втратили кінцівку, які, як правило, не можуть нормально працювати, або в них суттєво зменшується їх дохід, вони не можуть собі дозволити протезування. Тому його мета була створити технологію, завдяки якій можна буде виготовляти протез максимально швидко, і яка здешевить також його виготовлення. Це можуть бути військові, це можуть бути цивільні особи, чоловіки, жінки, з ким точно поки що не працюємо, це діти, бо там є своя специфіка, але це можуть бути пацієнти, які користуються державним коштом, де вартість відшкодовує держава, це можна бути і також приватне фінансування або за рахунок пожертв. Але це буде у співпраці з миколаївськими лікарнями. Згідно з інформацією, наданою миколаївською лікарнями, через Миколаїв спочатку повномасштабного вторгнення пройшло 15 тисяч пацієнтів, це військові з фронту. Це великий обсяг, звісно, не всі з них мають ампутовані кінцівки, але тим не менш цифри вражають. Зараз відомо також для ілюстрації, що Unbroken у Львові виготовляє 70 протезів на рік, при цьому в них черга вже 10 тисяч пацієнтів. Як саме це все буде для Миколаєва, ми ще досліджуємо ці цифри, але Миколаїв буде працювати на південний регіон. Це Миколаївська область, Херсонська, Одеська і Кропивниччина.
Якщо ми говоримо про швидкість виготовлення протезу від 90 до 120 хвилин, але це не значить, що їх будуть як гарячі пиріжки виготовляти, надавати. Повинен бути термін для того, щоб оцей протез пристосувати. Це також стосується всю роботи центру. По-перше, технологія дозволяє виготовляти протези як гарячі пиріжки, це так і є. Але ви праві в тому, що людину треба вчити ним користуватися, правильно ставити на цей протез, одразу бачити, де треба його припасувати, де можливо навіть переробити. Саме з цією метою разом з командою розробників Миколаїв приїхав один з провідних німецьких реабілітологів, ортопедів-реабілітологів, який саме ампутовану кінцівку протягом 2 днів так, в форматі креш-курсу провів навчання для реабілітологів міста. І він продовжить це навчання, він має намір повернутися восени цього року, де буде далі вчити місцевих експертів з того, як правильно ставити на ноги людей з ампутованими кінцівками і з протезами. Загалом ідея німецьких партнерів полягає в тому, щоб створити в Миколаєві центр протезування нижніх кінцівок. Вони нададуть все необхідне обладнання, знання, навчатимуть персонал та будуть співпрацювати з нашими лікарями. З одного боку, люди, які цього потребують, будуть отримувати якісну послугу, а з іншого боку, у нас буде приклад гарної співпраці з іноземними інвесторами, каже секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Проте допомагатимуть не тільки миколаївцям, буде можливість обирати модель засобу, оскільки центр планує свою роботу у співпраці з Національною службою здоров'я України. Про деталі співпраці маємо можливість спитати у пана Дмитра. Він уже з нами є на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитро. Нам відомо, що 8 серпня консультант з питань по ампутації нижньої кінцівки німецької компанії провів для миколаївських реабілітологів майстер-клас. Поділився власним досвідом та інформацією про аспекти роботи з пацієнтами. Як минуло знайомство та як Миколаїв надалі співпрацюватиме з німецькими партнерами? Ми слухаємо. Мер міста Миколаєва Олександр Сінкевич був з візитом в Берлині. І в рамках візиту там була зустріч така з діловими колами. Також там були присутні оця компанія «Хорус», які займаються виробництвом протезів і також займаються обладнанням, виробництвом обладнання для виробництва протезів. Вони зустрілись, поспілкувались, він їм розказав, да, яка в нас є проблема сьогодні. Ми розуміємо, що сьогодні в нас є велика кількість в країні людей, які постраждали, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій. І вони якби зацікавились цим і приїхали ось зараз уже з обладнанням. В чому їх унікальність? В тому, що вони мають, скажімо, програмне забезпечення унікальне з використанням штучного інтелекту, плюс їхнє обладнання, воно дозволяє досить швидко і досить відносно дешево зробити протез ноги. Що кажуть медики, що дуже важливо, щоб людина, яка втратила кінцівку, якнайшвидше почала процес тренування використання цього протезу. І оце їхнє програмне забезпечення, воно дозволяє зробити капсулю цей вкрай зручним. Вони приїхали на 2 дні, вони виготовили 8 таких протезів, люди одразу вдягли і вже почали використовувати, тренуватися. Угу. Заплановано було 9 таких протезів зробити, але у одного з пацієнтів у нього була неправильно зроблена операція по ампутації, там йому боляче одягати цей капсуль і тиснути на нього, оскільки там просто неправильно була зроблена попередня операція, тобто йому треба буде зробити певні хірургічні втручання. Після яких він також зможе використовувати цей капсуль. Ми розуміємо, що людина, якщо вона втратила кінцівку, зокрема ногу, в неї є вже певні обмеження фізичні, а також і психологічні. Миколаїв був там на передовій. Центри реабілітації, центри протезування, вони більше були в західних областях України. І таким чином люди мусили, наприклад, якщо людина з Миколаєва, він мусив там на півроку їхати там до Львова, аби йому зробили протез, аби він проходив там реабілітацію, проходив тренування і навчався використовувати протез там. Це йому, знову ж таки, складно там фізично, складно психологічно, бо родина в Миколаєві там матеріально навіть в якомусь сенсі. У нас сьогодні на базі нашої Миколаївської лікарні є чудовий реабілітаційний центр, обладнаний всім необхідним обладнанням.
А до цього центру у нас сьогодні додається центр протезування, який буде обладнаний оцим німецьким обладнанням, яке нам сьогодні у вигляді гуманітарної допомоги надала компанія «Хорус». Але обладнання без спеціалістів, воно, як то кажуть, нічого не варто. І без їхнього програмного забезпечення. Тому вони нам надають послуги, окрім цього, з навчання наших спеціалістів, послуги з надання програмного забезпечення. І також вони нам продають, планують постачати недорогі, але якісні протези, які ми можемо швидко тут використовувати. Якщо пацієнт згодом матиме бажання там отримати там дорогий протез, він не втрачає цю можливість. Але зараз тут ми можемо йому давати продукт якості вище середньої, швидко, з навчанням, що йому не буде потреби їхати десь далеко, а він тут у себе в рідному місці зможе пройти оцю процедуру протезування, реабілітації та тренування використання цього протезу. В разі якихось тонкостів цій людині буде можливість швидше звернутися і щось підправити, так, якщо безумовно, відкоригувати. Да. Звичайно. Просто от серед тих хлопців були такі люди, яким уже виготовили протез. Він їм там з певних причин не підійшов. І вони просто його не використовують. Вони просто залишились на кріслі каталці, не використовують протез. Чому? Тому що треба там вдруге, втретє їхати через пів країни, власне, це час і кошти, фізичні обмеження і так далі. Да. Тому це вирішує дуже багато проблем сьогодні для пацієнтів, які втратили нижні кінцівки. І ще дуже важливо, що оця компанія «Хорус» також нам надає навчання наших реабілітологів. Безкоштовно? Зараз з ними. Це буде, воно безкоштовне для нас, для міського бюджету, але дуже якісні фахівці. Вони знаходять грантові кошти в себе всередині Німеччини, спонсорів, які готові це оплатити. Я можу вам сказати, що той реабілітолог, який приїжджав, він також, в нього ампутована нога. Він ніхто інше все це відчував і знає. Так, да. І він просто такі тонкощі, якби наші хлопці теж, вони постійно навчаються, там тренуються, підвищують свою кваліфікацію, але він просто так от на пальцях і за годину показав такі там речі, які на перший погляд не суттєві, але для реабілітологів, ампутанта вони вкрай важливі, да. І ця людина, він просто, уявіть собі, що він там може цим протезом там бити по груші, робити там акробатичні фігури і так далі, да. Тобто, і він буде навчати наших реабілітологів, він буде працювати з нашими пацієнтами. Ну, він планує там декілька візитів в Миколаїв, але в разі необхідності він буде працювати дистанційно. Пане Дмитро, якщо говоримо про пацієнтів, це не тільки жителі Миколаєва, це і регіону, можливо, і хтось з сусідніх може звертатися. В цьому плані що проговорювали? Безумовно, ми говоримо про те, що в нас немає сьогодні обмеження. Тобто сьогодні наша лікарня звертається до Національної служби охорони здоров'я, НСЗУ. Да? Сьогодні є державна програма оплати вартості виготовлення протезів. Тобто сьогодні ми подаємось на цю державну програму і плануємо взяти в ній участь. За рахунок коштів НСЗУ буде відбуватися це протезування. Угу. Да, напряму оплачує. Але що може бути? Да? Тобто там досить великі кошти передбачені, але ось цей протез, він відносно... Нижча ціна. Да, в нього ціна нижча. І за рахунок цього у пацієнта ще залишаються кошти, тобто якщо він захоче собі мати більш дороговартісний, скажімо так, брендовий, є певні теж бренди в цьому протезному обладнанні, тобто якщо він захоче більш дороговартісний, то він зможе його замовити, але на них велика черга, наприклад, да? Їх там складніше обслуговувати, оскільки там в Миколаєві немає поки що сервісного центру. Він матиме змогу якнайшвидше стати на протез, розпочати процес реабілітації. Коли починає працювати, ми не називаємо адреси з міркувань безпеки, все це зрозуміло, але коли він по факту, чи можливо вже працює, чи буде працювати? Поки навчаються ще реабілітологи, якийсь певний час, місяць, два, чи після Нового року? Да.
Ми плануємо близько 3 місяців. Це іде навчання? Це йде навчання. Окрім того, це йде акредитація, ліцензування Національної служби. Також це реєстр пацієнтів, напевне, також. Да, ну, акредитовані центри протезування, вони мають доступ до загальноукраїнського реєстру, але ми зараз плануємо створювати свій власний. Те, що ви запитали щодо регіонів, які, тобто це може бути Херсонська область, це може бути Кропивницький, це може бути Миколаївська, це може бути там Дніпропетровська, Запорізька, Одеська, тобто, скажімо так, для нас жодних обмежень немає. Тобто, це обладнання, яке нам сьогодні надали, воно дозволяє виробляти як мінімум 5 протезів на день. Угу. Я дуже сподіваюся, що в нас в країні не буде такого попиту, але в разі потреби ми будемо готові надати всім бажаючим такі послуги. Фактично там потрібно 2 людей. Да? Один потрібен, тобто фізіотерапевт, реабілітолог, і другий протезист, така людина, як то кажуть, рукаста. Да? Тобто це та людина, що вміє працювати руками, що він просто може це все скрутити, зібрати його. Тобто там навіть немає потреби вищої там освіти. Якщо ми беремо ще другу команду, тобто з 2 людей, то ми матимемо змогу виробляти 10 протезів на добу. Дмитро, якщо говоримо про матеріал для протезів, ми його самі маємо придбати, хтось нам цьому допоможе? Да, та ж компанія Хорус, вони нам планують постачати ці форми, заготовки, також нижню частину протезу. І можу сказати, що ну те, з чим я порівнював, то воно там ну, вдвічі-втричі дешевше аналогічних або іноземних поставок. Резюмуючи розповідь секретаря Миколаївської міської ради Дмитра Фалько, завдяки новітнім технологіям, які використовують фахівці Хорус Простексіс ХМЕП, собівартість протезу суттєво знижується. За інформацією відомства, німецька компанія планує працювати в рамках державної програми, яка покриває виготовлення протеза для пацієнтів. Нам необхідно тільки вдосконалити цю індустрію, вивчити всі можливості для того, щоб наші люди змогли вчасно замінити протез, який зношується, і вчасно отримувати реабілітацію тут, де вони проживають. Станом на 8 серпня управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради вже почало формувати свій реєстр пацієнтів, а перших 8 пацієнтів уже опробовують засіб. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.